Наслідки жахливого злочину знайдено на Прикарпатті. Тіла 5 людей, чоловіка, жінки та 3 дітей віком від 2 до 6 років виявили в лісі неподалік Яремчі. Повідомлення про страшну знахідку надійшло до міліції напередодні близько опівночі. За попередньою інформацією, вся родина була застрелена з вогнепальної зброї. На місці знайшли рушницю, особисті речі та гроші. Зараз правоохоронці з'ясовують всі обставини та мотиви вбивства. Наші журналісти стежать за перебігом слідства, тож подробиці у наступних випусках.